Значить, ще що треба визначити, та це поняття гібридної імунності для векторних хвороб. Ну, ми будемо розглядати такий випадок, коли використовується для блокових шифрів, а для потокових теж. Коли використовуються підстановки у конструкціях алгоритмів шифрування, підстановка, там вже не варіант. С-блок. С-блок. Алгебричні атаки на блокові шифри і на потокові теж. От, до речі, стол 2.0 якраз. А є таким відомим алгоритмом шифрування, де використовуються С-блоки. І теж будуються алгебричні атаки на такі шифри. Так? І для цього випадку, да, підстановки. Поняття гібридної імунності визначається декілька інакше. Ну, можна про це поговорити, і ми вірно поговоримо в наступному занятті там, про співвідношення, да, між гібридною імунністю окремої функції пулової, да, та підстановки. Значить, тим не менш, значить, для підстанови алгебраїчної імунності підстановки ЕС, да, це просто мінімальний степінь ідеала І, ЕС, Д, і ЕС це ось просто такий ідеал. Якщо у вас є підстановка, то рівняння, які вас цікавлять в цьому випадку, як правило, вертайся криптоаналізу, це рівняння від двох наборів змінних, вхідних та вихідних. Якщо розглянути для такого рівняння, від пари змінних, будь-які наслідки з них, будь-які наслідки,
чи задаються функціями твоя розумінна вже, як стоїть гріха. І цікавитися тим, які найменші степені можуть мати ці наслідки, то це і буде алгебрична імунність під стеною. Ну, у задачах, де замість X і Y можна одночасно підставляти якісь інші функції, решти змінних, наприклад, ті ж самі лінійні функції. Можна замість входу виходу представляти ці лінійні. От таке значення є більш адекватне. Воно більш точно характеризує складність різноподібних систем, які будуть затримуватися східних систем. От в чому різниця? Чому поначалу гібридної мудрості по-різному формулюється для функцій булових? І векторних функцій. Добре, підстанову. Тому що для булових функцій розглядають систему рівняння. Як в прикладі, який ми тільки що розглядали. Ось таку, де гама є фіксована. Тобто сама хідна змінна, це власна змінна, а от те, що стоїть в правій частині, це константа. Або 0, або 1. А у випадку, підстановок, отримується, наприклад, ось такі рівняння. Ось такі можуть бути рівняння. Або взагалі будь-які, рівняння. Ось так. Де це йде певні матриці. Тобто вихід вузла заміни, це не константа. Взагалі кажучи, це тася, де ці рівняння застосовуються. Це інша змінна. Тому розглядається ідеал у кільці меридіана Гендвайн-змінна. Тобто вихідна змінна. Це теж параметр змінниці, це не константа, як у випадку алгебраїчних атак на потокові, на фільтрування генерації. Ось. Питання про те, чи можна якось уніфікувати ці означення алгебраїчної мудрості, фактично є на сьогодні відкритим, тому що в залежності від того, яка розв'язується задача криптоаналітична, виявляється більш доречним той чи інший варіант значення цього поняття. От ті два варіанти, про які я розповів, є найбільш розповсюдженими. Для потокових шифрів це значення Куртова і Майера, воно є класичним сьогодні, використовується скрізь. Тобто алгебраїчна імунність – це мінімум з двох мінімальних ступеней ідеалів. Або самої F, або і заперечення. Для узла заміни, для постановки, це значення Арса Фушера фактично теж, яким належить теорема, про яку ми минулого разу розповідали. Таке значення, що дозволяє понижати, зменшувати степінь нелінійності у рівняннях ось такого виходу, де їх змінна, Y змінна теж. Обидва поняття, чи обидва варіанти означення алгебраїчної мудрості базуються на понятті мінімального степеня інтерпрету. Тому що фактично все, що треба вміти обчислювати або оцінювати, це мінімальний степінь якогось ідеала, який задається у кільці булевих функцій від того чи іншого числа змінних. І ми з вами знаємо зараз принаймні два способи, як це зробити, як обчислювати мінімальні степені. Це ті алгебраїчні мудрості. Або підстановки, або булевої функції. Перше – це застосувати теорему Арса Фушера по базі Сегрьобна і функції найменшого степеня.
наслідки системи найменшу стигли, а другий, який йшлося сьогодні, це оця матриця, яку можна побудувати принаймні, коли кількість змінить, ну, 8 літерів йшли. Побудувати і з їх допомогою оцінити або обчистити алгебраїчну імунність, чи були ви функції, чи підстановки, до речі, отягнути підстановки, звести задачу обчислення цього параметру. Що треба брати в ролі EF, точніше FE, функції, тобто якщо от це ідеал EF, задати у вигляді анулятора однієї функції, для чого можна було застосувати метод обчислення алгебраїчної модулі, які на матриці MFI визнається. Як цього FI визначити? FI до рівня одиниці, тоді і тільки тоді, FI буде функцією повністю. Це характеристичне рівняння SBO.